Дякую, пане Ігоре. Як ви вважаєте? Тобто ми подивимося на ситуацію більш от, з іншого точки зору. Ми бачимо роботу військової прокуратури. Ми бачимо, що люди, які пройшли у нас з зону АТО, ну, тисячі сидять по тюрмам, і чомусь правоохоронні органи та військову прокуратуру не хвилювали, що вони там воювали за Україну, там, що вони волонтери, інше. Є злочин, є тюрма. І цих справ тисячі, якщо я не помиляюсь, 8 тисяч людей вже знаходяться зараз у в'язницях з різних причин, як і в зоні АТО, як скоєний був злочин, так і на підконтрольній Україні території. І, ну, нема ніякого такого резонансу, таке інше. Є злочин, тюрма. В даній ситуації ми бачимо, що, ну, це якась делікатна справа. Чи не здається вам, що все ж таки організатор цієї справи з колишньої політичної системи та колишніх можновладців України? Ну, тут все може бути, ви ж розумієте. Ми ж не бачимо матеріалів справи. В першу чергу хочу сказати, що, безумовно, ветерани, люди, які йшли захищати свою державу, вони заслуговують і на повагу, і на підтримку, захист держави, соціальне забезпечення і так далі. Але жодна патріотична риторика чи навіть участь у бойових діях захищати свою державу не може слугувати індульгенцію від скоєного злочину. Не може. Тому тут, ну, немає питань, скоєв злочин, значить, повинні відповідати. Далі ми повинні розуміти, що ці люди, які мають бойовий досвід, які брали участь у бойових діях, вони є соціально вразливими верствами нашого відповідного населення. Оскільки держава, очевидно, і Україна в даному контексті недоопрацьовує з тим, щоб їх ресоціалізувати, тобто повернути в соціум, допомогти їм адаптуватися. Так, да, є в нас волонтерські організації, які цим займаються, є там щось, і держава відповідно намагається, але я вам цього недостатньо. Подивіться, скільки у нас було різні ситуації, коли люди з бойовим досвідом, ветерани, да, будемо називати, вони там ножем когось пирнули, десь там біля маршрутки якийсь був конфлікт і так далі. Крім того, люди мають бойовий досвід, їм складно повернутися до попереднього життя, і дуже часто вони стають об'єктами, попадають в поле зору різних кримінальних структур, які хочуть використати їх бойовий досвід і те, що вони от, ну, я кажу, статистика, доволі часто його використовують. Ну, безумовно, давайте згадаємо і нещодавно теж учну справу про вбивство дитини. Да? Хто були, відповідно, виконавцями, підозрюваними поки що. Да? Тому що тільки суд може встановити, чи винна людина, чи не винна. Це, знову ж таки, учасники певних націоналістичних організацій і люди, які мають, знову ж таки, бойовий досвід, вони були в відповідно в АТО. Це абсолютно не означає, що ми можемо всіх під одну гребінку, знову кажати, що вони всі, значить, якісь, які там, ні, абсолютно, я ж кажу, заслуговують поваги, підтримки і так далі, але є ще люди, які скоїли злочин, ми повинні відповідати. Давайте торнадо згадаємо, так? І, да, зараз справа ще, здається, вона не завершена, і досі вони в СІЗО перебувають, але в будь-якому разі, ну, докази нам показував пан Матіос, да, що вони там коїли, як вони відповідно робили. Ну, будь ласка, ну, є, от, продовжується справа. Чи може бути це замовники, хтось політики, ну, очевидно, що може бути з цією логікою, яку нам презентували. Я просто розумію, що були хоч якісь докази, ну, хоч малесенькі, що там є якась рука Кремля, то їх же, я думаю, озвучили на першому якомусь брифінгу. І Аваков сказав, що це одна з версій, яку вони не відкидають, що це може бути теж. Ви зрозумієте, що з одного боку ці ж люди, вони, наприклад, могли хотіти більш радикальних дій від України, і, наприклад, скинути то ж саме Петра Порошенка, привести до влади якусь іншу політичну силу, таким чином розхитуючи ситуацію. Або, навпаки, зацікавленість була, відповідно, у інших політиків їх використати з тим, щоб потримати всіх напруги без зміни, відповідно, ладу. І це можуть бути ті ж самі якісь агенти з Російської Федерації, які використовують цих людей як корисних ідіотів, да, в тому, щоб от розхитувати ситуацію. Дякую. Тому варіантів може бути без.